Вже 12 листопада американський сенат знову обговорюватиме питання про доцільність поставок зброї в Україну. Так сьогодні заявив республіканець, співголова сенатського комітету з питань озброєння США Джеймс Інгоф, який прибув до Києва. Гість уже зустрівся з президентом Порошенком та членами уряду, зокрема і з міністром оборони України Степаном Полтораком. До США сенатор повернеться зі списком необхідної Україні зброї і наміром вмовити президента Обаму передати її Києву. Про які конкретно зразки бойового спорядження йдеться, Інгоф не уточнив. Натомість сказав, що Барак Обама може не чекати засідання депутатів, а прийняти рішення про збройну допомогу Україні одноосібно. Я говорив з українським міністром оборони і попросив конкретний перелік озброєння, яке потрібне, щоб протистояти загрозам. Я везу цей список, і ми обговоримо його на засіданні нашого комітету. Зараз йдеться про зброю саме для захисту. Її можна надавати без змін в американському законодавстві.